Легкоатлетична естафета, присвячена Дню Перемоги, розпочалась із кола миру. Його разом з учасниками пробігли представники спорткомітету та народні депутати. Щоправда, при параді та туфлях. За бігом ми хочемо показати, привернути увагу нашої молоді до тих ветеранів, дячучи яким ми сьогодні маємо право існувати на цій землі і жити в нашому цікавому, чарівному місті. На старт не стала, проте своєю присутністю надихнула. 92-річна ветеран Другої світової Ольга Твердохлєбова, традиційно вітає учасників забігу, говорить, спорт завжди був символом миру. І тут же зізнається, і досі робить зарядку та навіть на шпагат може сісти. Больше, чем 50 лет тому назад я бегала здесь, рекорды устанавливала. А сейчас смотрю, молодежь бегает, а мне прямо так аж сама побежала. 70 збірних вінницьких шкіл і вишів, загалом понад 600 учасників, зібрались на стадіоні Центрального парку. Бігли заради миру на землі. Давай, тяни. В кожній команді по 8 бігунів, 4 хлопця та стільки ж дівчат. Вони повинні передати естафетну палицю і випередити суперника на фініші. Організував естафету комітет з фізичної культури і спорту міськради. Треба пробігти за найменший строк. Це 8 етапів по 200 метрів. Загальна довжина 1600 метрів. Легкоатлетична естафета у Вінниці проходить 69-й рік поспіль. Вінничанин Микола Карпенко деякі з них пам'ятає. Каже, відзначити свято перемоги спортивним змаганням – добра та правильна традиція. Сьогодні на стадіон чоловік прийшов з онукою, аби прищепити маленький здоровий спосіб життя. Це здорово, це не то, що корисно, це потрібно, це необхідно. Я 50 років назад на цьому стадіоні учасником був, кожен м'яч проводили серед шкіл. І до сих пор пам'ятаю. Перше місце у стафеті миру посіли команди 27-ї школи училища сфери послуг, педагогічного коледжу та Інституту фізичного виховання педагогічного вишу. Призери отримали подяки та подарунки. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».